В основному ми зустрічаємося тільки з здоровенними агрохолдингами, які, як правило, вирішують свої питання самостійно, в тому числі і без допомоги держави. Вони в свій час отримали мільярдні допомоги держави, побудували великі бізнеси. Але зараз я хотів би, щоб ми з вами, хлопці, проговорили, що нам треба для того, щоб допомогти середній і малий фермер. Тому що для мене це і економічне питання, і політичне, і соціальне питання, і для вас воно так само. Ми подивились техніку. Я вам коротко проінформую. Значить, ми в бюджеті 300 мільйонів маємо на те, щоб скомпенсувати процентну ставку. Я розумію, що це не так багато. Але при ставках, які сьогодні є, це ставка порядка вище 35%, воно у вас ніякої арифметики немає. Значить, ми, я думаю, на середу міністр внесе постанову. Олексій, скільки ми відсотків будемо компенсувати? 30-50%? Тобто половину від ставки Національного банку ми будемо компенсувати малим і середнім фермерам. Ну, це фактично там 15% на кожен кредит ми будемо вам дотувати для того, щоб ви хоч якось могли справитися з дорогими ресурсами. Це перше питання. Друге, я подивився по техніці. Ми, якщо на друге півріччя трошки заробимо грошей, все залежить від ситуації, що буде на Сході. Тому що якщо росіяни далі будуть загострювати ситуацію і далі буде війна, то економіка зразу на це реагує просто жахливо. Тобто люди біжуть з банків гроші, забирають, і це інвестора взагалі не залучає Україну. Але якщо ми стабілізуємо ситуацію, то я думаю, що трохи заробимо і тоді дамо ще компенсацію процентної ставки на придбання української техніки. Я подивився, в принципі, на три порядка дешевше і доволі ефективно.